Верховна Рада підписала указ президента України про часткову мобілізацію. Наразі розпочався третій етап. Протягом 45 днів українська армія поповниться військовозобов'язаними та резервістами. За неофіційними даними, планують призвати близько 50 тисяч осіб. Повістку можуть отримати рядові віком до 40 років, офіцери до 45 та вищий офіцерський склад до 60 років. Чим швидше ми зможемо людей мобілізувати, чим швидше ми зможемо людей замінити на окремих позиціях, тим швидше прийде до нас перемога. І більше того, я хотів би звернутися до всього суспільства, щоб кожен українець зрозумів єдине для себе. Те, що відбувається в Донецькій, Луганській області, це наш український дім. Всі ми, українці, живемо в цьому будинку. Його підпалили. І саме військові люди, військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії, Служби безпеки, зараз є тими рятівниками, які заходять палаючий будинок і роблять все можливе, щоб затушити цей пожар. Але всі інші громадяни України також повинні бути і розуміти, що вони не можуть бути осторонь. Як кажуть, кожен повинен своїм відром води давати допомогу, щоб потушити цей пожар. Військомати працюють, відбирають самі ті професії, які безпосередньо вкрай необхідні для Збройних сил України. Саме тому я не сказав би, що це акція якась з таке по таке число. Вона постійно проходить. Ми постійно робимо все можливе, щоб підібрати саме тих людей, які мають навички, які мають розуміння того, розуміють, що робиться, є патріотами України. За цей час також доукомплектують усім необхідним Нацгвардію, Службу безпеки, Державну прикордонну службу, Державну спеціальну службу транспорту та інші військові формування України.